У маріупольських лікарнях відсторонили 7 працівників, бо вони не мають жодного щеплення. Більшість невакцинованих вирішують змінити роботу. Так, відповідний наказ про звільнення бухгалтерки медцентру вже підписав директор Олександр Лазаренко. Заранее ей было все это оповещено, что так с ней поступим, да, к сожалению. Ну, человек решил для себя увольняться. Ну, мы не можем настаивать, человек имеет право выбирать сам. У цьому центрі імунізований майже весь персонал, від лікарів до прибиральниць. Лише 3 мають протипоказання. Медики розпочали вакцинацію ще рік тому. Пані Олена вже навіть отримала бустерну дозу. 11 марта ми були самі перші, абсолютно самі перші медики, які пройшли вакцинацію. Загалом у Маріуполі й досі не зробили щеплення 88 медпрацівників. 7 з них без поважних на це причин, тому їх вже не допускають до роботи. Это более чем хороший показатель, но все дело в том, что в нашем городе вакцинация началась в марте месяце, и медицинские работники, которые стоят на передовой в борьбе против COVID-19, они занялись вакцинацией довольно-таки давно. Ті, хто не згоден із відсторонення, мають звернутися до Держпраці, де перевірятимуть законність цих рішень. За 3 місяці таких питань було понад 20, і тільки в одному фахівці виявили порушення роботодавця. Тільки одне звернення, в якому дійсно було порушення, то роботодавець відсторонив працівника ще до набуття чинності постанови про обов'язкове щеплення. Так, ну, в даному випадку були застосовані штрафні санкції. У наказі мають бути чітко визначені підстави та строк відсторонення, а працівник має його підписати. Та у разі незгоди він може подати позов до суду. Як це правильно зробити, допоможуть юристи. Таких інстанцій, які б займалися суто захистом таких прав, є тільки безоплатна правова допомога, якщо ми маємо про Маріуполь. Ну, бо більш того, навряд чи хтось ще буде тим займатися. Суди вже розглядають такі питання, але враховують обставини кожної конкретної справи. Та в Україні є рішення, ухвалені на користь саме працівників. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».